Галина Боднар на консультацію до лікаря-мамолога приїхала з Красилівського району. Каже, обстеження проходить раз на півроку. Я вже 2 роки підряд їжджу, через кожні півроку провіряюсь з Красилівського району, села Воєць. Вдома провіряю майже кожен день. Сьогодні за консультацією до лікаря-мамолога звернулося понад 70 людей. Каже завідувач обласного мамологічного центру хірургічного відділення номер 1 Хмельницького обласного онкодиспансеру Ігор Дробнер. За його словами, звертаються переважно жінки від 35 до 65 років. Всі жінки від 18 років звертаються до нас. Найбільше це від 35 до 65 років, але все одно багато всіх вікових категорій. Всі люди приїжджають, із області приїжджають, мабуть, більше, ніж ті люди, які живуть у місті Хмельницькому. Лікаря потрібно перевіряти один раз на рік. Сама жінка повинна себе оглядати один раз на місяць або хоча б один раз на 3 місяці. Упродовж місяця безкоштовну консультацію лікаря-мамолога можуть отримати усі охочі, каже заступник головного лікаря з організаційно-методичної роботи Хмельницького обласного онкодиспансеру Тетяна Закрижевська. Ми проводимо впродовж місяця дні відкритих дверей, коли запрошуємо всіх жінок на безкоштовну консультацію лікаря-мамолога. Як правило, при необхідності після огляду лікаря-мамолога проводиться обстеження за призначенням лікаря. Тетяна Закрижевська каже, що у Хмельницькій області щомісяця реєструється до 40 нових випадків захворювання на рак молочної залози. Щороку в нашій області реєструється близько 450-480 нових випадків захворювання на рак грудної залози. Переважно пацієнти – це жінки. Бувають поодинокі випадки 2-4 до 5 в рік, коли ця патологія зустрічається у чоловіків. Варто сказати, що переважна більшість пацієнтів – це особи віком від 55 до 70 років. Триватимуть дні відкритих дверей у Хмельницькому обласному онкодиспансері щодня з 9 ранку до 2 години дня, до 16 листопада. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.